Точно, і вітер надо буде. Час дома. Час дома, обов'язково. Да, все поки вертай. Банда наша транзитної зони. Заходьте сюди всі. Десь непонятно ділиться наші всі футболки. І ми сьогодні щось взагалі непонятно, да? Да, ти стири футболочку, блін, і все. А я знав. А вона в мене була. Мені подарили. А ну. Бажа. Банди, предводитель, да? Здесь председатель, не? Да. Так, це наші судді з транзитної зони. Всі спортсмени, легкоатлети, чемпіони, майстри спорту. І вони в'язали цю штуку під назвою триатлон. Але це прикольна штука, я вам дуже дякую, що ми вже пройшли цілий сезон акватлону 3 етапи і триатлону 3 етапи. Ми точно виросли на 10 голів, навчилися куча всякої єрунди, якої до того не знали. І будемо далі вчитися. Маю надію, що в наступному році ми зробимо ще крутіші змагання, потужні, і все буде добре. Дякую всім, кожному. Санечка, на згадку. Орехов Андрій. Да. Андрюк. Дякую. Качук Денис. Саня, ти всім вручаю. Це меню Ольга. Оля. Шевчук Поліна. Оля. Манжа Сома. Не толкните, Гришка. Апостол Шаповал. Ина. Ина. Голота Лидия. Лина. Санечка. Лукьянчук Александр. Как назад стал? На пьесо залазил. Ола. Гранатский Виталий. И Вин. Особисто, персона, да? Звинувати цей всі банди, що зібрав Романенко Олександр! Дякую всім вам особисто за всі дні, які ви подарували нам тут. За ваш час, за ваш професіоналізм, за вашу витримку. Дуже вам дякую і низький вам уклін від мене. І давайте поаплодуємо всім людям, які роблять для спортсменів все, щоб було круто. Готуємося на наступні змагання, які будуть взимку скоро акватлон. Дальше влітку триатлон. Дякую всім командам. Благодарим організаторів також за класний праздник. І внизу ще фото зробимо всі взагалі, хорошо? Давай, давай. Так, даю, даю, Литвосенька, благодарю тебе. Зараз я до нього дійду. Команди. Команди. Во, о, Денис, у нас є. Молодець. Еще общее фото сделаем, давайте.